Одна загинула, двоє у лікарні. Вночі на Новому мості машина вилетіла на огорожу. Автомобіль «Дача Логан» занесло на підйомі. Водій не впорався з керуванням. Седан ледь не злетів зі шляхопроводу. Він вдарився в обмежувач, перекинувся у повітрі та впав до гори дригом на огорожу. На місці події загинула пасажирка. Водій та 18-річна інша пасажирка доправлені до лікарні. Аварія сталася приблизно о 2-й годині ночі. За попередню інформацію, власник машини не замінив шини на зимові. Правоохоронці з'ясовують обставини пригоди. Внаслідок аварії загинула пасажирка, їй 20 років, ще одна дівчина знаходилась в автомобілі, з нею все гаразд, водій зараз знаходиться в реанімації. 36-річного водія вирізали з машини рятувальники. Наразі він знаходиться у реанімації лікарні імені Мечникова. Чоловік у комі. Медики оцінюють його стан як вкрай важкий і поки що не дають жодних прогнозів на одужання. Пацієнт доставлений в вкрай важкому стані. В нього важка поєднана травма, черепно-мозкова травма, забій головного мозку, травма грудної клітини, травма черевної порожнини, травма хребта, травма кісток тазу. Стан пацієнта зараз залишається вкрай важким, він перебуває у реанімаційному відділенні на штучній вентиляції легень.